радійте, люди, радійте, діти, радійте всі во Христі, бо вже сповнилися завіти. Ісус Христос, цар світу, народився нині. Бідні вертепи в яслах насінні, зірка різдвяна розквітла у небі, радість несучи кожній людині. По цілім світі сталася новина, Діва Марія сина породила, яко породила в яслах положила, сіно притрусила Господнього сина. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, щирі зишовкові, Ісусові Христові. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу восіяла. Над вертепом звізда ясна світу восіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чело від пеленами у Бога повився. Як чоловік пеленами у Бога побився. Слава Богу, ми в цій хаті, ми прийшли вам розказати незвичайну новину про небесну дитину. Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму ми йдемо і ступаємо усюди. Звістку радісну несемо, бо Христос Спаситель світу народився, яскрава зірка світить Господній дитинці. Чоловія, та недокладно, розкажіть усе нам ладно. Розкажіть, де ви бували і що бачили, чували. Ми вночі приївці спали, ніч не знали, ніч не чули, але раптом серед ночі сяємо охопило очі. Чуєм, ніби хтось співає, коли ясна звізда з неба засвітила, тоді пречистая діва сина породила. Тоді пречистая діва сина породила. Насправді чудо це було, якого світ не бачив зроду. Всю ніч горіла зірка з небу з воду, і промінь кидала ген-ген, де дрімає смутку Віфлеєм. А на сході зірка сяє, а де зірка в небесах всім показувала шлях. Ми швиденько повставали і дари з собою взяли, до вертепу все подали. То і ми подарували щирим серцем все, що мали. Я дитині дав сопілку та ще й молока бочівку. А я дав мале ягнятку, дуже втішила дитятку, бо коли похолодніє, то ягнятко його гріє. Там були три князі, ген зі сходу владарі, поклонилися цареві, всі з цвітів володареві. І зложили дари щиро, срібло, золото, ладан, миро. Триє царіє з востока приходять, смирно і ладан, смирно і ладан, золото приносять. Христос родився, Бог поплотився, ангели співають, царє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо-чудо сповіщають. Нема здалеку за ясним сяйвом до царя світу, шлях світлю маємо. Ось і прибули до Віфлеєму поклін віддати царю своєму. Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що увесь сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли під світу і відшукали. Оце та тайна недослідима, що він покинув трон Херовима, зійшов на землю, воплотився і нам негідним нині явився. О, спаси Христе, віримо серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цієї, прийми могутній царю людей, ці царські дари, котрі одному належать Господу Богу Святому. Прийми від мене ладан пахучий. Від мене спаси мира цілю, що від мене Боже злато блискуче. Господарю, прощавайте, в гаразді нам проживайте, щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило, щоб біди ви більш не мали, недостатків вже не знали. Всім дорослим і маленьким взичу жити здоровенько на потіху всій родині. Просим тебе, царю, небесний владарю, дароліте щасливі всему господарю. Всему господарю та цій господині, дароліте щасливі всій їхній родині. Христося рождай! Славімо його! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся! Ой, радуйся, земна, син Божий народився! Застеляйте столи та все килима! Перший праздник, рождество Христове, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся,
А що третій праздник святий?